цього тижня прем'єр-міністр Арсеній Петрович Яценюк та урядова делегація перебувають з офіційним візитом в Сполучених Штатах Америки. Потім буде візит до Канади та Великобританії, де будуть підписані дуже важливі документи. І буде зустріч української делегації вперше на інвестфорумі у Сполучених Штатах Америки. І поки прем'єр-міністр та наші урядовці будуть переконувати іноземних партнерів та бізнесменів в інвестиційній привабливості України, впевнений, що парламенту необхідно підтримати їх діями. Нам потрібно конче прийняти перше, це пакет законів, так званий, по продовженню співпраці з МВФ. По-друге, це врешті-решт завершити розпочату реформу МВС, три законопроекти. Потім нам потрібно розглянути пакет законопроєктів по децентралізації, який розроблений і внесений Міністерством юстиції. Обов'язково повинні ми на цьому тижні розпочати розгляд і прийняти вже закон України про проведення місцевих виборів. Це дуже важливо. І впевнений, що фракції, які входять в коаліцію, вже знайшли консенсус в цьому питанні. Ми вимагаємо, щоб усі законопроєкти, які спрямовуються урядом Верховної Ради, були розглянуті найпершим. Думаю, зрозуміло, що це законопроєкти, в яких залежить доля реформ, доля держави, як би пафосно це не звучало. Тому я запрошую колег з інших фракцій коаліції проголосувати за ці закони. Дуже багато важливих законопроєктів, тому ми виходимо з такої ініціативи. Фракція Народного фронту пропонує, якщо ми не встигнемо усі поставлені в порядок денний законопроєкти проголосувати у вівторок, перенести їх на голосування на середу і, якщо знадобиться, працювати без перерви до вичерпання всього порядку денного. І тому підтримуємо, фракція Народного фронту підтримує ініціативу стосовно того, що ми не маємо права відпочивати і робити перерви у роботі Верховної Ради, тому треба всі законопроекти, які потрібні для провадження реформ в Україні, прийняти, навіть передачі вам прав щодо скликання позачергової сесії. Нема для нас вихідних і канікул. Ми повинні працювати для того, щоб реформи все ж таки продовжились в Україні.